мікрафоном на майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Шановні глядачі каналу СТБ, ви дивитесь знову передачу, яку ми записуємо у місті Бердянську. І я повинен вам сказати, що вперше в історії програми «Караоке на Майдані» ми кудись поїхали і зняли аж три програми. Я вітаю Бердянськ цією звитягою. Спасибі величезне міському голові Володимиру Чепурному за те, що він запросив «Караоке на Майдані» сюди співати з громадянами Бердянська. А співаємо ми завдяки нашому постійно одійному смачному партнеру торговій мерці «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна? Ви нереально кричите і співаєте на початку. Сьогоднішній переможець, крім медалі найкращому народному співаку, отримує цей королівський подарунок – телевізор від торгомарки «Королівський смак» і стає претендентом на автомобіль. І автомобіль розіграємо в кінці року для 50 переможців програми «Караоке на Майдані», які у нас з січня по грудень 2016 року. Перед програмою ми проводили голосування. На голосування було поставлено дві пісні для співу в першому турі. Одна пісня Арсена Мірзаяна «Паперовий сніг», яка мені зараз дуже подобається. Друга пісня Наталі Валєвської «Палала». Не дивлячись на те, що Арсен Мірзаян – це співак з вашої Запорізької області, перемогла Наталка Валєвська, і тому в першому турі ми співаємо «Палала». Ваші області, Наталка Валєвська. Любов, а десь там над нею зорі падають знов. Як діти, скільки ж у них думок. Пусто в кулі леї, день і ніч цвітуть. Буду я твоєю, тільки ж ти не забудь. Перше, як в останнє. Палала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 та й казали
я кажу, ти люби мене вперше, як востаннє. Іде, да? Беремо, беремо, беремо. Бережіть, будь ласка. Палала, палала, палала у моєму небі зірка. Падала, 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 та й казали люди гірко. Падала, падала, падала у моєму небі зірка. Падала, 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 та й казали люди гірко. Щось мені не вистачає. Падала, падала, падала у моєму небі зірка. Думала, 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 та люди кричали гірко. Палала, палала, палала у моєму небі зірка. Падала, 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 та й казали люди гірко. Ти ж думала, ви найкраще поспівали поки що. Ідіть сюди, ідіть, ідіть сюди, вставай. Ідіть сюди, ідіть сюди. Да. Так. І ти йди сюди, і ти йди сюди. Все. Шановні, шановні. Що таке? А ви вчились колись? А перед вами стоять четверо кандидатів на одне місце у другому турі. Зараз кожен з них проспіває, що захоче. Буквально три рядочки. Давай. Джаниста с маском и ладо корасон. Ен ин алма соно тен го соледат. Ен ин фезо эдо верте. El misto misto carerte, e misto mi soffrir mas. Io sono. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Спасибі за солов'я. Будь ласка. А ми в своїй сторінці хоч на хустинці вріжемо пока, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. Почули? І ще одна дівчинка. Да ти молчанієм своїм мене погубиш, да я молчанієм твоїм душі не іселю. Хто за оцього? Оцього хлопця? Подожди, ми всі за Україну, не в цьому питання. Ростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати. Все, це було три рядочки. Так, все, громадяни. Мужчина, ну диви, я так хотів тебе брати в другий тур. Будь ласка, на. Варто чи ні жити без тебе? Я полетів з тобою в небо. Я повернув би час назад і сказав би так. Беремо цього? Так, хто за оцього симпатичного вашого особи? Хто за цього симпатичного? Хто за цю красуню? О, ви вільні, за неї було більше облисків. Хто за цю красуню? Я тебе дуже люблю, але не сьогодні. Хто за цю полосату? Поки що стій. Хто за цього окуля? Та ну! Що, у нього було найбільше облисків?
В результаті нескладного батла я вас цілую, люблю, бувайте. Закінчився перший тур, скандальний. Підніміть руки ті, хто готовий мене побити за вибір учасників другого туру. Мене побити? Спасибі, Бердянськ. Заберу бичка і втічу. Отже, сьогодні в другому турі програми «Караоке на Майдані» в місті Бердянську на Приморській площі ми співаємо з... Коля. Ганна. Сергій. Коля, Аня, Сергій. Учасники другого туру, ваші оплески їм. Я оголошую пісні, які сьогодні учасники другого туру можуть співати в другому турі. «Міжзоян», «Паперовий сніг». Так же, как все, а студио. Ах, какая женщина, фристайл. Не оставляй меня, любимый, Виагра. Валерий Меладзе, текила, любовь. Скрябин, шкільная любовь. Тік, олені, олені, небритіні, голені. Потап і Настя, если вдруг тебя не станет. Кирин Містов, Роберта Флак. Англійська пісня, як правило, це 500 гривень від ведучого. Точка на карті Альоши. Будь ласка, вибирайте. А я провожу аукціон і зараз готовий продати усім місце у другому турі. Початкова ставка, Бог з вами, не 50 гривень, а 100. За неї 200. За неї 200? Ви її знаєте? Так. А ви хто її? Я її чоловік. Ви її чоловік? Так, чоловік. Це ваш чоловік? Так. Чоловік за дружину 200 гривень, раз. 500. За кого? За дружину чоловіка? За себе. А за кого? За себе. Як вас звати? Олександр. Саша, ну ви список чули? Джокер має право співати лише пісні ненародні. Саша за себе, по-моєму, 500 гривень захотів віддати. Раз. Хто сказав 800? За себе? Жіночка, яка стверджує, що я її образив тим, що не послухав пісню «Палала» у її виконанні, віддає останнє 800 гривень. Раз. Півтори? У мене тут є жирний клієнт. Да, я готов. Віддати. Півтори тисячі? Таня готова віддати. Ти за Таню чи за себе? Ні, за себе. Дружина, дружина. Да. Слухай, ти готова за нього віддати 1500? Так. Да. Ну, понятно, ти, мабуть, фінансовий воротіл, якийсь тут бердянський. 1500, та парочка готова віддати, щоб чоловік заспівав і виграв 10 яєць. Раз. 1500. А? Що ви сказали? Я на вас розраховував. 1700. Раз. 1700, мужчина. 1800? Дві. Три з половини? Та давай три. Дві з половиною. Раз. 2600. 2600, сказав він і заплакав. Раз. 2600. 2700. Раз. 2800. 2800. Дружина каже, куди ми збиралися їхати? 2700. Раз. 2800. 3. Слухайте, а ви такі всі раді, що він от реально, ну... Добре, яйця по 3000. Раз. 300. 300. Раз. Дружина нарешті полізла в гаманець. Я картки не приймаю, у мене нема де їх засовувати, да? 300. 3200. Раз. 3200. 3300. 3300. Раз. Розійшлися. Оця пара. 3300. Два. Оця пара. 3300. Слава Богу. Три. Ваші оплески. Чесно кажучи, на обличчі дружини написано: «Господи, зачем ми сюди прийшли сьогодні, в цей теплий, світлий день, в Бердянськ?» Так, секундочку, якщо ви не знайдете гроші, то співати буду я, клянусь. Причому співати буду, ах, какая женщина, мені б такую. Тому що я просто знаю, дивіться, вони вже дійшли до 50 гривень від купюр. Аж руки трусилися. Ось сюди. Та не треба, щоб руки трусилися. Ви ж крутий співак. Так, ти що? Це 3300? Так. Все, будь ласка, як вас звати? Коля. Коля, став джокером, Коля заплатив 3300. Ваші оплески джокеру. Сьогоднішній другий тур. Троє хлопців і одна дівчина, і тим не менше вона буде співати першою, тому що вона вже готова. Хоча вона, по-моєму, сумнівається в тому, навіщо я вийшла в «Караоке на Майдані». Ні, ви що, я хочу привітати всіх Бердянськ, це мій рідне місто. Я вас дуже-дуже рада бачити. Просто, чесно кажучи, оце вже банальщина казати, що це мрія, але все ж таки, бачите, за 17,5 років «Караоке» приїхала до нас у Бердянськ, і мрія збувається. Це дуже класно. А ви мріяли потрапити в «Караоке на Майдані»? Ну, очевидно, біля вас хотіла постояти. А ви в Києві були коли-небудь чи ні?
Стояла. 2011 рік тільки похлопала, ви мені сказали, от так от щось показали і все. Я показав, що я тебе побачив. О, бачите як? Я з Києва приїхала до мамулечки, до своєї, відпочити на 10 днів. Мамулечка, вона реально в Бердянську народилася? Де ви її народили? Ні, я не... Аню народила в Бердянську, звісно. Звісно. Ви точно її мама? Добре. Ні, які в тебе плани до кінця року? Є в тебе якісь грандіозні плани? О, Боже, я просто можу розказати, що я фінансовий консультант. Така хвилинка реклами себе. Фінансовий консультант розказує людям, от таким, як я, наприклад, що в нас пенсії вже не буде. Про пенсійне забезпечення розказую. Я ще не одружена, між іншим. То мій номер 096-6487-487. Ви не пропадете, я бачу. Поїхали, давайте вже співати. Добре. Що будеш співати? Я вибрала текіла любов, тому що у нас всі гарячі жінки в Бердянську, особливо дівчонки, тут я смотрю. При мамі можна співати про текілу любов? Мама, у мене з мамою розмовляю на всі теми. Я благодарна їй, тому що це моя як подружечка, саме родной чоловік, і це мій психолог. Я приїжджаю в Бердянськ. Тобто ви текілу з мамою вдвох п'єте? Ні, ми просто доп'ємо мамино домашнє вино з винограда. І з чайної рози. З чайної рози. З чайної рози, Боже. Чайної рози. Боже, мама вже два бутля зробила, так що чекаю вас. Хабарів не беру взагалі, але ні, так ви сюди приїжджаєте, приїжджайте, дуже раді вас вітати. Все, давай, співай. Сойдем, но я люблю ее. Она тигровая, она пещерная, и я люблю ее когда-нибудь, наверное, под Новый год. И воскрешу ее. Вместо слов про мою любовь я кричу от Бога. Горяча и бешена, а внутри соленая, словно текила любовь. Напекана женщина, горяча и бешена, а внутри соленая, словно текила любовь. Це було непогано. Це було непогано. Я ще хотів би побачити, вірніше почути тих, хто переспіває тебе. Далі співає Сергій, бачу, обласки Сергію. Ви знаєте Сергія? Ви ніколи не чули Сергія? Сергію, скажіть, Бердянськ, привіт! Сергій, ви звідки? Ви звідки сам? Бердянськ. Ви Бердянськ? Я з Бердянська. А чому ж молодь вас не знає, де ви співаєте? Ну, от случая к случаю, скажем так. Я очень люблю это дело. Це ресторан такий в Бердянську, я от случая к случаю. Будь ласка, в трьох реченнях про себе, про свою сім'ю і про своє життя. У мене є дочь. Моя красавица, ее зовут Лиза. Все, что в этой жизни я могу сделать, и это все для нее. И все. Наверное, это... Сергій, а ви що будете співати? Я мог би спіти «Текіла любов», але предложили, от, ах, яка жінка є у вас в пісні. Ви знаєте, я хотів би ще раз сказати, що мені дуже приємно, що я все-таки попав на цю сцену. Много раз бачив програму по телевіденню і зараз спробую сам. Шановні громадяни, Сергій, заслужений артист багатьох закладів Бердянська, співає для вас. Ресторана средь веселья и обмана, пристань загулявшего поэта. Возле столика напротив ты сидишь в полоборота, вся в луче ночного света. Так само случилось вдруг, что слова сорвались с губ, закружила голову. Женщина, какая женщина, не
мне в такую. Ах, какая женщина, какая женщина, мне в такую. Чуя под собою, между небом и землею, как во сне с тобой танцую. Аромат духов так манит, обвиняет и дурманит, словно в тепле тону я. Как близки ваши тела и безумные слова, и всегда тебе шепчу я. Ах, какая женщина, какая женщина, мне такую. Вместе. Ах, какая женщина, какая женщина, мне такую. Спасибо, Бердянск. Вставайте, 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 Заня. Конечно, конечно, жінкам всім сподобалось. Далі співає Микола. Микола. Здравствуйте. Микола, диви, от з генетика йде дощ, а може і сніг, чорт його знає. Та ні, я жартую. Просто такий літній класний дощ. Розкажи в декількох реченнях про себе. Чим займаєшся? Я зараз закінчив Бердянський педагогічний університет по спеціальності менеджмент. Ага. Також хочу поступати на економіста, так, далі в магістратуру. Ще дуже люблю співати, тому і прийшов сьогодні до вас. Так, ти де співаєш? Я співаю на виступах міських, в університеті часто співаю. А які твої козирні пісні, виконавці? Дуже люблю Олександра Пономарьова. Ага. Ну, ми сьогодні Пономарьова не виставили в десятку. Також дуже люблю Лазарєва. Так, не виставили ми сьогодні в десятку. А що ти вибрав серед того списку, який є? Сьогодні хочу для вас заспівати українську народну пісню «Чорні брови, карі очі». Ну, давай. Микола. Підвели Миколу, ми з текстом, там у нас текст якийсь бракадабра поліс. Здравствуйте! Наконец-то добрався, господи. Ігорюся, чесно, от 7 років. Откуда добрався? К вам, на коротке. Звідки? Звідки? З Бердянська. Так я до тебе приїхав. Ні, чесно говоря, да, очень большое спасибо, что вы наконец-то до нас потрапили. Спасибо Владимиру Павловичу Чепурному за запрошення. Да, конечно, потому что уже давно нужно было к нам приехать. Курортный город, хорошие люди, это правда? Ну, тем более, самая популярная передача караоке, все любят ее. Моя ти радість, все, ти виграв. Людина заплатила 3300 гривень, чтобы сказать такие приемные мини слова. Кстати, насчет 3300, это были последние деньги, поэтому поддержка только на вас. А чему дружина так посмехается? Она рада, она меня сегодня бегом, 6 утра, бежим. Я говорю, успокойся, подожди, там людей столько пока мы прошли. Но все равно, наждалися. Секундочку. Не, секундочку, давай все-таки не останні твои гроши, потому что я зараз поїду, а ви помрете з голоду. Ну, чтоб люди поддержали меня. А, ти вот так вот, да, слезу, чтоб вибить. Добре, скажи мне, будь ласка, ти сказав, що ти чекав 7 років караоке на Майдані. Да. А ти дуже круто співаєш? Я співав у селі, у себе, я сам з села, ага. Зараз проживаю в місті Бердянську. Так. Потім, коли
ви навчався в Таврійському державному агротехнічному університеті міста Мелітополя. ДГАТУ. Навчався, там також приймав участь активну. Скажи, де ти свою дружину знайшов? Бердянську? Так, да, Бердянську. Вона бердянська сама дівчина? З Новозовська. З Новозовська? Да, да. Так, ну що? Ну, живем бердянський. Що ми для неї будемо співати? Ну, я вибрав пісню «Яблоня» Трубецького. Там, де яблоня. Крута пісня. Підтримайте, будь ласка. Когда яблони расцветут, я приду к тебе с цветами. Ты посмотришь в окно, я уже тут. Стою с босыми ногами. Ты скажешь, как хорошо, что ты пришел с цветами. Но только я не пойму, черт с твоими ногами. Эта роса мои замочила сандалии, зато твои глаза блестят, как две медали. Когда яблони цветут, всем девчонкам нравится, чтобы им цвет. И еще раз, хорошие! Коля! Только разошелся, а тут там... А тут мы выключили фонограмму. Выключили, да. А, я вошел во вкус. Спасибо! Так. Кто спевает в финале? Мы еще думаем. Оля, їх двоє. Який? Оце? Джокер. Другий чоловік якийсь співає, а це жінка. Сергій. Старий Коля. В очках. Їх тут двоє в окулярах. Хто співає у фіналі? Два останні хлопці? Хто співає у фіналі? Хлопці. Їх троє. Хто вважає, що в фіналі повинна співати Аня, ваші обласки Ані? Аня, текіла, любов. Хто вважає, що в фіналі повинен співати Сергій, ах, яка жінка? Хто вважає, що в фіналі повинен співати Коля перший, чорні брови? І нарешті, хто вважає, що в фіналі повинен співати Коля другий, джокер? Серйозно? Мама, ви виграли 10 яєць. Юху! Я не знав, що дівчата, молодь так підтримує оцих двох. Мені здається, що ви набагато професійніші. Ну, все, подождіть, не чуємо вас. Все правильно? Да, все правильно. Мені кажется, молодежи дорогу, вот так можна сказати. Все, ребята, успеха. Ні, ну Коля-то відбив 3300 вже, розумієте? Уже як мінімум корзинка. А давайте ми одну з корзинок вручимо єдиній дівчині, яка у нас сьогодні була, будь ласка, щоб ваша мама, а то вона вже сказала, все, ми більше до вас не прийдемо. Вам корзинка торгової марки «Королівський смак». Забирайте і радійте. А вам 10 яєць і по-чоловічому до побачення. Сьогодні не ваш день. Шановні ремедяни, не дай Бог заплутатись, у фіналі співає Коля і Коля. Переходимо до фіналу. Джокер хай вибирає капелюк, 3300 гривень на дорозі не валяється, тим паче це були останні гроші, будь ласка. Хто першим буде співати? Хто першим співає? Я, можна? Ти? Так. Поки є гроші, да? Так, поки є гроші. Тільки ти сам збираєш? Так, окей. Яку пісню ти вибрав? Я пісню вибрав дуже весела, наша знайома усім, «Смерека», українська народна пісня. Тим паче вона весела. Танцюємо зі мною! Ой,
летает нос мы рыбка. Ти співав, Коля? Куди ти співав? Це класна мінусовка, вона ремексована, ви не чули? Мінусовка непогана, але фіналіст співає просто... Отлично! Звізда! Отлично. Микола Джокер звізда! Та куди отлично, він не попадав? Ах, який під... Ну, хоч ти поспівай нормально. Що ти співаєш? Я пою «Тропікана жінка». Ладно. У нас сьогодні вдруге прозвучить пісня «Тропікана жінка», вона ж «Текіла любов». Ти сам збираєш, чи будеш когось, да, вибрати? Так. Окей. Я рідко таке практикую. Я хочу, щоб збирала гроші для Миколи Неджокера найвища дівчина на Майдані. Найвища. Який у вас зріст? Зріст? 170. Метр 80. У тебе 1,80 м? Метр 81. Який в тебе зріст? 1,81 м. Іди до мене, 1,81 м. У тебе 1,81 м? Ого! Ого! Вона знайде кожного, хто хоче кинути гроші. Будь ласка, як тебе звати? Юля. Юлечка, ти вмієш рахувати гроші? Да. А скільки тобі років, Юля? 14. Ах, азовські бички, я хочу вам сказати. Це непогана їжа. Давайте запитаємо у Джокера. Все-таки Джокер заплатив гроші. Хто тобі буде рахувати? Дівчина, хлопець, жінка? Давайте чоловік. Дівчина. Дівчина. А де дружина? Дружина. А дівчина рахує? Ну от зелена мені чомусь так. Як тебе звати? Вероніка. Вероніка, ти вмієш рахувати гроші? Так. Да. У мене є образування вище. Навіть два вищих. У тебе два вищих образування? Да. Економічна і філологічна. Так. Ти вже зупинилася чи ще будеш навчатися? Ні, вже зупинилася. Все надоїло, да? Будь ласка, іди рахуй гроші. Текіла любов. Любов. Ну, ти хоч в курсі, що таке текіла любов? Ну, в мене є кохана дівчина. Де вона? Ось вона стоїть, Світлана. Так, давай же її сюди, щоб вона тобі не кинула 1000 гривень однією купюрою. Все, давай. Так. Уявляєш? Він знає, що таке текіла любов. Він тобі показував? Вставай, все. Давай, все. Друзі мої, Микола! Не Джокер. Увага! «Текіла любов» номер 2. На бету. Она бредовая, она неверная. И от бессонницы когда-нибудь, наверное, с ума сойдет. Но я люблю ее. Она тигровая, она пещерная. И я убью ее когда-нибудь, наверное, под Новый год. И воскрешу ее. Вместо слов про мою любовь я кричу о ней. Тропикана женщина, горяча и бешена, а внутри соленая, словно таке відчуття, що сьогоднішні фіналісти трошки хвилюються і іноді допускають гріхи в співі. Так, громадяни, у нас зараз традиційна рубрика «Новий хіт». Ми запросили співати сьогодні в рубриці «Новий хіт» групу, гурт бердянський, я не пам'ятаю назву, але вони співали англійською мовою, була симпатична у них дівчинка, солістка. Але група злякалася, і тому я знайшов мужчину з гітарою, вроді тверезий. Сказав, що можна співати свою пісню. Йдіть до мене сюди. Якщо це пісня ваша. Це ваша пісня? Ваші оплески, ваші оплески.
Як вас звати? Володимир. Володя, у нас в рубриці «Новий хіт» можна виконувати лише оригінальні пісні. Тобто це пісня «Не мілази». Розумію. Що за пісня у вас є? Ну, названня я от тільки що придумав. «Любов не вічна» називається. Підожди секундочку, може не треба сервувати матеріал виносити? Ні, вона вже готова. Буквально місяця два. От. Ну, назви не було. Назви не було. Якщо зараз ви заспіваєте цю пісню, я піду до експертів з народу, і вони скажуть, що даремно ви співали, ви ж не образитесь на програму «Караоке на Майдані»? Та я думаю, ні. Чи всі скажуть круто? А ви десь ну, вони тут, мабуть, скажуть, якщо погано. Громадяни, давайте наберемось терпіння, прослухаємо пісню, яка називається... «Любов не вічна». Отак от. І не плачте там біля телевізорів. Come on. Теперь голову беречь от этих мыслей. Любому встречному скажи, она не вечна. Она уже достала, начнем сначала, и все пройдем опять. За поворотом может в этот раз снова занесет. Любовь не вечна, но ты не веришь. Закрыты двери, и где секрет, и где ответ у каждого в душе. Видит и опять на жизнь. И кто ведет эту машину, которую зовем мы жизнь? Любовь не вечна, но ты не веришь. Закрыты двери, и где секрет, и где ответ у каждого в душе? Любовь не вечна, но ты не веришь. Закрыты двери, и где секрет, и где ответ у каждого в душе? Спасибо. Что вам заважало, вибачте? Я не мог играть по микрофону, бить получается. Так ты б сказав повернуть микрофон. Ну, дивись, якщо хтось вважає, що ця пісня не така, що треба її показувати в ефірі каналу СТБ, а де ви були? А де ви з вашою піснею були? Зараз я підійду до народу і запитаю. Так, ну ви то солідний ні, мужчина. Ні, ні, не піде, так? Ні. Так. Підеш. Ні, те, що ти не музикант, а композитор, це я зрозумів. Хороша пісня. Чим вона хороша? Ну, грустна і печальна. Як вам, жіночі? Ну, она жизненная! Ну, я считаю, что она ни о чем просто. Она ни о чем. А как вы, до речи, уважаете, вечная любовь чи не вечная любовь? Как у вас в жизни? Ну, я считаю, что вечная. Вечная любовь чи не вечная любовь? Ты откуда знаешь? Да, вечная любовь. Жиночка. Любовь вечная. Молодец. Песня отличная. Та ну! Гарна песня. Серьезно? На первый раз. Ой, яка вы культурная жиночка. Мужчина? Та ну, да. Хороша! Я вважаю, що ти грав гірше, ніж співав. Шановні громадяни, ви чули новий хіт від Володимира Пєнського? І спасибі, що він у нас сьогодні був на Майдані. До речі, подумайте, любов вічна чи не вічна? А зараз, перед тим, як ми оголосимо результат сьогоднішньої програми у місті Бердянську, де у фіналі змагаються два Миколи. Микола Джокер праворуч від вас, Микола не Джокер ліворуч. Я оберу найактивніших вболівальників сьогоднішньої програми. Найактивнішим вболівальником два подарунки. Ви
Вона так хотіла рахувати гроші, що, що писала себе. Рахую долари. А, так ти долари рахуєш? А що ще? А де ти береш долари, що ти їх рахуєш? Я з Маріуполя, у нас доларів много. От тобі капелюшок. Так, так. Як вас звати? Єгор. Єгор, чого ви так кричали протягом всієї передачі? Я радий вас бачити. Спасибі, все, це гарна відповідь. Вам флешка. Спасибі вам, що сьогодні були з нами в караоке на Майдані. І тепер, будь ласка, підніміть руки ті, хто голосував за Джокера. Грошима? Грошима. Таке враження, що у нього буде 22 гривні всього. Хто за лівого Колю? По-моєму, народ шифрується і не показує, скільки хто кинув гроші. Добре, я вам бажаю перемоги, але переможе лише один. І нагадаю, що переможе сьогодні піде звідси з телевізором, королівським подарунком від торгової марки «Королівський смак». І нагадаю, що переможе сьогоднішній стає претендентом на автомобіль, який ми розіграємо в кінці року. І це вже буде третій претендент від Бердянська, тому що Бердянськ, увага, це єдине місто в Україні, куди ми приїхали і зняли аж три передачі поспіль. Тому що прекрасний мер, він же міський голова міста Володимир запросив нас сюди знімати караоке на Майдані. Спасибі йому велике. Ваші оплески вам і вашому меру. Спонсор показу «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Микола Джокер. Так, що тебе зачіска така, по-моєму, якась. Микола Джокер, праворуч від мене, заплатив 3300 гривень, щоб сьогодні у фіналі виграти у цього нещасного Миколи іншого. Отак от. Ні, окуляри зніми. Я сподіваюся, що ви порахували правильно. Перед тим, як ми оголосимо суми, хочу надати вам, що наші фіналісти можуть віддати кошти на благочинність. А саме ми допомагаємо зараз Володимиру Ковальському з Каховки, важко пораненому бійцю АТО. Вероніка, скільки ти нарахувала грошей? Значить, Ніколай зібрав 926 гривень і 15 копійок. Та ну! І що, не було жодної закладки? Ні, нічого. Закладки ти могла собі забрати, до речі. 900? Все по-чесному. 900 скільки? 926 гривень 15 копійок. А коли я вам сказав, підніміть руки, хто кинув за Миколу Джокера, ви щось це? По-моєму, тут серед нас стоять податківці бердянські, всіх вираховують. Вже ти тисячу нарахувала? Яку суму зібрав? 629. І все при тому, що смерека була, ну, такою, що взагалі не смерека. Обмінюємось капелюхами. Я вам бажаю щастя і здоров'я, рахівниці. До побачення. У тебе є претензії до публіки? Ні. До мене є претензії? Ніяких. До «Королівського смаку» є претензії? Жодного. Будь ласка, тоді йди бери корзинку від Каті з торгової продукції торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна? Прекрасна публіка в Бердянську, яка класно співає і знає слово нашого спонсора. Як думаєш, чому ти програв? Ну, мабуть, він краще заспівав. Молодець. Це правильна відповідь, єдино можливо. Тому що казати, що у нас тут все нечесно і махінації, це неправда. Тому що немає ніяких махінацій. Скажи, Коля. 100%. Спасибо большое. Спасибо, я хочу... Тому що перемагає найкраще, правильно? Да. Я хочу сказати спасибо большое. Якщо б ви не ви, я б не виграв би, це однозначно в першу чергу. А якщо ще, чесно говоря, я взагалі не ожидав, що так вийде. Спасибо большое, спасибо. Як твоє прізвище? Цвентух. Цвентух? Да. Давайте запитаю у дружини. Скажи, будь ласка, це реально були останні кошти, чи ви так пожертвували наді мною? Останні, реально. Останні. Ви відбили. У вас тепер є телевізор, королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак». І у вас є надія, що ви виграєте машину. Ну, я тобі хочу сказати, з таким виконанням смерека ти машину не виграєш. Ні, звісно. Ну, «Щима часть», тобто пісні. Так. І пісня на біс у виконанні Миколи Цвентуха. На цьому сьогоднішня програма закінчується. Приїжджайте в Бердянськ відпочивати, тут класно. Цілую, люблю. Бувайте. Вам оплески ще раз. У руці
як тобі на небі журавлем. Все, що на бумазі, все тобі, котрі ниті зв'яжуть вузлики.